До нашої студії сьогодні завітала Ганна Шмальова, завідувачка відділу обслуговування обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна, та Василь Павлов, член громадської організації Миколаївська міська асоціація ветеранів та Афганістану та АТО. Тож доброго ранку. Доброго вітаю в нашій ранковій студії. Ось такий, я б сказала, взагалі важливий конкурс, так? Тому що у дітей от побуджувати взагалі ставлення якесь правильне до такої ситуації, це дуже правильно. Отже, як взагалі виникла ідея от створити саме цей конкурс? Ну, ми проводимо це вже другий конкурс. Перший конкурс у нас був в прошлому году. Приймали тоді участь, дітей було менше. В этом году у нас 112 учасників, які прийшли, більше 150 робіт. Це 60 школ міста і області. Роботи дуже хороші. Ми, учитывая опыт прошлых лет, ми вже зробили дві номінації. Одна номінація – проза, которая определялась в каждой возрастной группе, в каждой младшая, средняя и старшая возрастная группа. То есть у нас в этом году 18 победителей конкурса. Да. Организация нашу поддерживает депутат городского совета Карцев, который помогает нам в проведении этого конкурса. Ну и также заступник мэра Степанец Юрий, который является участником АТО. Вот нас вот это поддерживает основной костяк, который нас поддерживает в проведении этих конкурсов. Ну и самое основное нас это поддерживает библиотека, которая помогает, берет на себя большую львиную часть работы. Это организовывает членов жюри, чтобы просмотрели все эти работы. Ну, я думаю, что Аня более конкретно расскажет об этом. Так, от робіт ми почули 112, якщо не помиляюсь, так? Ні, 119 учасників. Учасників, так? Да, і більше, да. Так, от вибрати найкращі з цих робіт, мені здається, це найважче, тому що у кожного якісь у дітей свої думки, так? Вони по-різному відгукуються. Як вам це вдавалось? Було дуже важко, і у нас було дуже шановне таке поважне журі. Це наші письменники, поети. Людмила Чижова, Олександр Мачула, також Інна Береза. Це і літературознавці. Дуже було важко. Ось у нас такий постійний член журі багатьох конкурсів, які проводимо і ми, бібліотека. Людмила Чижова каже, ну дуже важко, бо всі роботи достойні, всі достойні. Але треба, ну конкурс як конкурс, має свої правила, треба обирати найкращих. Тому вони сиділи три дні, перевіряли кожен, читали, і була у них там дискусії, але все ж таки зійшлися на ось цих дітей, 18. Але були роботи настільки, що вже от майже 4 з плюсом, 5 з мінусом, ну якби по 5-бальній системі, то ми зробили ще одну номінацію, просто вже з організаторами вирішили крок до перемоги. Тому іще 4 учасники до 18 ми додали, і тих дітей хочемо також відзначити. Тому що ну, всі, я хочу просто от всім звернутися до вчителів, до цих дітей, які писали, до матусь. Ви найкращі, роботи у вас також всі гарні, не переймайтеся. І є у нас мрія, ще хочу сказати, щоб видати всі ці роботи збіркою. Може якась небайдужа людина, чи разом, гуртом зберемося і зробити цю збірку. Це на часі, це буде як історія, це дитячі думки, це, ну, це найважливіше. От, хотілося б запитати, так, серед стількох робіт найбільше, що, можливо, діти висловлюють, от чого вони, що, про що вони пишуть? Ну, це був лист захиснику. Угу. Діти писали, звісно, ну, такому уявному, ну, як і для всіх. Тільки одна у нас робота була така імена, це Оносова Олександру дівчинка писала. Ну, діти розуміють. Мені здається, більше, ніж ми дорослі, розуміють цю, те, що у нас відбувається в країні, ту біль. Ми читали твори ці, ну, ці листи, ми плакали. Я от хотіла процитувати той лист, який вразив, але я не зможу, от, чесно. Тому що я просто вражена, як дитина написала такий твір. Я вже просто бачу так, також реакцію, розумію, що це буде дуже важко зачитати. І знаємо, що взагалі діти настільки переживають це все, набагато більше навіть, ніж дорослі. Взагалі, які, от, яка категорія дітей брала участь? Які класи, можливо? Ну, ми брали взагалі, було положені 5-11 клас. Але долучилися до нас. Да. Так. Написали дети 1, 2, 3 класс, и мы решили создать младшую еще категорию для детей. Ну, потому что каждый ребенок – это своя мысль у него, свое видение. Ну, и мы решили, если же участвовать, так значит будете получать призы.
Так, категорія молодша у нас так розпоширилась. Звичайно, що шостий клас і третій трошечки різні, але це вони у нас вийшли так у молодшу групу, потім сьомий, дев'ятий клас і вже старші діти, на, там навіть не тільки учні, але і в училищах, ну, також вихованці, учні, там так в старшому. Отже, фінальна частина цього конкурсу буде сьогодні вже, так? Це підбиття пісень? Сьогодні урочисте підбиття. Сьогодні торжественне підведення того конкурсу, награждення побідітель в бібліотеці Лягіна, імені Лягіна, дитячої, Спаска 66, на 3 часа. Желаючи підходити, пожалуйста, підходіть і посмотрите. Ну, навіть підтримати. Підтримати також ми будемо вдячні, якщо прийдуть люди підтримати цих дітей. Я так розумію, що цей конкурс буде такий на щорічній основі, так? Що, можливо, щороку? У нас в планах ще там другий конкурс провести, це День матері, 12 мая. І ми хочемо провести відкритий лист до матусі. Имя наше было не в электронном виде, а что прислали на наш адрес, именно от руки было написано письмо. Мы считаем, что так более будет естественно посмотреть чье-то произведение ребенка или ему помогли набрать на компьютере мысли. Там ребенок, когда будет писать сам письмо от руки, он будет высказывать свою мысль. Может быть, они будут переписывать по несколько раз, но это будет творческий процесс ребенка. Ми вирішили так зробити таке письмо. Так, тому для тих глядачів, які, можливо, вже замислились і хочуть батьки, щоб діти також взяли участь в цьому конкурсі, я думаю, можна з вами з'єднуватись, так, і долучатися до цього. Дійсно, це важливо, ось такі листи відкриті, щоб діти висловлювали свої думки. Отже, сьогодні буде вже підбиття підсумків, але я думаю, якщо зараз, наприклад, наші глядачі хтось почув і також хочуть долучитися навіть до видачі тої збірки, так, або написати, щоб також ще написати листи, чи можна ще надсилати, чи якось, чи будуть прийматися? Ну, ми вже підвели ітоги. Давайте будемо чекати наступного конкурсу. Не обов'язково, що це буде тематика відкритого листа захисника вітчизни. Це буде там про маму. Там у нас ще ряд мероприятий, які проводимо. Ми не останавливаємося тільки на одному на цьому процесі. Ми проводимо таке мероприятие, як ми в прошлом году провели. Це фотоконкурс. В этом году, тоже в прошлом году мы провели конкурс детского рисунка. В этом году мы его снова объявили, но мы его сегодня, в этом году, в прошлом году мы приурочивали его к 30-летию ввода войск из Афганистана, а в этом году к 75-летию окончания Второй мировой войны и разгрома фашистской Германии. Мы вот такой тоже хотим провести конкурс, который тоже называется «Вина отчима детей». Я надеюсь, что с помощью наших людей, добрых, ну, наших самаритян, так бы сказать, которые помогают нам во многом. Конкурс этот состоится. Если мы проводили конкурс фотовыставка в этом Дворце культуры, то эту выставку мы хотим, рисунка детского, есть такая договоренность в кинотеатре «Родина» провести там, чтобы больше людей посмотрело все-таки. Ну і сьогодні у нас така важлива тема, все ж День Соборності, і я не можу вас не запитати, от як, можливо, ви трактуєте саме це поняття, і що є соборність для сучасної України? Ну, соборність. Я можу зачитати, от тут обрав не такий, щоб плакати, але от ті думки дитячі в листі до захисника, і ось тут є про соборність, це звернення до захисників. Усіх вас поєднує любов до України. Вона живе і в моєму серці. Батьківщина для мене скрізь. У першому слові, у посмішці, у маминих очах, у батькові підтримці, у дружному погляді. Батьківщина завжди одна, завжди єдина, до болю знайома і невідома водночас. Вона ніжно-ніжно гортає нас крилами любові і тихо шепоче. Я відроджуюсь, я встаю з колін задля того, щоб ви знову і знову зустрічали початок весни на півдні, золоті промені сонця на сході, осіннє повитиння на заході, мережевні сніжинки на півночі. В єдності наша сила. Це дуже сильно, у мене чесно мурахи просто. Тому ось єдність нас всіх, де б ми не жили. І це діти більше розуміють, мабуть, так до мурах, ніж ми до вас. Це просто настільки сильно, щоб дитина так це розуміла. Хотілося б, щоб і всі дорослі також були, підтримували також таку думку. Так? Я вам дякую, що завітали, що створюєте такі конкурси, що даєте дітям можливість висловити свою думку і, можливо, нам, дорослим, познайомитись із тим і якось переосмислити далі своє майбутнє, так, на те, щоб зробити Україну сильною, єдиною.